Drugi otče Maximiliane, аббате, тут цієї спільноти і також настоятелю всіх бенедиктинських спільнот в Європі, і не тільки. Другий отче Станіславе, який очолюєш консульту вищих чоловічих орденів в Україні. Кохані брати, священники, брати, несвященники, кохані сестри. Бог, мабуть, тішиться сьогодні нами, тут присутніми, тому що має перед собою, перед своїм обличчям найпрекрасніший вітраж. Бо кожен з нас і кожна з нас представляє якусь харизму. Харизму не тільки згромадження, ордену, духовності, якій ми є уформовані, в якій живемо і служимо Богові, але також і кожен з нас має свої особисті дари, якими вносить до церкви неймовірне багатство. І думаю, що за це Богові прослава, що Бог тішиться нами, хоча ми є слабими, грішними, недостойними, але все ж таки ми є Його дітьми. Тому і ми сьогодні є тут. Цей особливий день, коли ми в нашій архідіецезії, в цій частині тут, біля Львова, переживаємо день консекрованого життя, в якому дякуємо Богу. Хотів би запросити нас усіх, брати і сестри, до того, щоб ми сьогодні подивилися на нашу консекрацію трошечки через призму часу, в якому ми живемо. Так як на початку в привітанні я казав, що було дуже багато різних причин, щоб цієї зустрічі не було, тому що маємо дуже багато людей хворих, є війна і постійно є загроза, що буде повномасштабне вторгнення. І є теж і сьогодні погода не дуже сприятлива для подорожування. Однак ми є тут. І це, думаю, що свідчить про те, що маємо це прагнення бути разом і бути перед Богом. І думаю, що Бог хоче сьогодні, щоб ми в цьому контексті того всього, що переживаємо, теж подивились на своє покликання. Так як каже святий Павло Апостол, придивімось нашому покликанню. Брати і сестри, якщо подивимося через призму Євангелія від Луки, яке тільки що ми почули, варто зауважити, що подія відбувається в храмі. Цей Єрусалимський храм є образом нашого небесного Єрусалиму, до якого ми всі прямуємо. І цей дар покликання, яким ми є обдаровані, він нам до цього служить, щоб ми беззупинно йшли в сторону небесного Єрусалиму. Євангеліє від Луки є так побудоване, що Ісус разом з апостолами постійно є в дорозі, в напрямку Єрусалиму. Це для нас сьогодні також є знак, в якому Бог дуже чітко до нас промовляє, що ми не маємо зупинятися, ми не можемо стояти в місці, ми не можемо сумніватися, ми маємо йти, ми маємо постійно бути тими, які наслідують Ісуса, які за ним прямують, так як учні вірно йшли за Ісусом в сторону Єрусалиму. Як нам іти сьогодні? Якими нам бути? Як нам сьогодні правильно відчитати всі знаки часу, щоб бути для інших тим знаком часу? Бо люди на нас дивляться. До яких ми є послані, від найменшого до найстаршого. Думаю, що тут нам приходить на допомогу поведінка Симеона і Анни, тих двох людей, які, як говорить нам Євангелія від Луки, які без устанку перебували на молитві. Симеон був старцем, як говорить нам Лука, був справедливим старцем. Може сьогодні ми відчуваємо таку потребу, коли відчуваємо себе безрадними, щоб до когось піти, запитати, з кимсь порадитись, від когось почути настанову, як сьогодні бути священниками, як нам бути сьогодні консекрованими особами, як нам в цьому місці, в цій ситуації служити. А Бог нам хоче сьогодні показати, брати і сестри, що це ми сьогодні маємо бути тими Симеонами, тими Аннами, які мають бути знаками, до яких будуть приходити, і яких будуть питати, від яких будуть очікувати відповіді. А насамперед будуть очікувати підтримки.
Бо сьогодні, власне, і це є наше покликання, щоб ми не стільки шукали підтримки, скільки давали її. Бо цієї підтримки сьогодні наші вірні потребують і очікують, особливо в цей час, дуже напружений, дуже неясний, такий, можна сказати, подьявольськи закручений. Бо це евідентна дія дьявола сьогодні, те, що відбувається. І тут для нас є дуже важливе, щоб ми в цьому всьому не загубилися і не злякалися. І тепер, щоб добре зрозуміти, як сьогодні нам досягти цієї зрілості, відповідальності, цього посвячення себе Богові, що ми без жодного сумніву можемо прийняти те, до чого ми є покликані. Тобто зреалізувати волю Божу так, як це Бог хоче, не так, як ми собі це вбачаємо. Бо це є велика різниця між тим, що я бачу, як я себе реалізую, а між тим, що Бог хоче вчинити в мені і через мене. І тут важливо є, щоб це відкрити сьогодні. Як Бог хоче реалізувати свою волю через мене, через моє життя, моє служіння, через мою довіру до Нього. Думаю, що тут не випадково Слово Боже нам показує, що дитятко Ісус перебуває на руках Марії і Йосифа. І можна сказати, що ми сьогодні є, як це дитятко, беззахисні, безрадні. Ми сьогодні, наші серця, наші покликання, наші душі є сьогодні в обіймах Марії і Йосифа. І від них ми маємо вчитися сьогодні і до них звертатися для того, щоб ми насправді в цьому всьому, що відбувається, були знаком, були знаряддям в руках Божих. Марія нас міцно тримає лише тоді, коли ми до неї звертаємося. І тому я заохочую вас, кохані, до того, щоб ви неустанно молилися молитвою Розарія. Молитва Розарія, як бачимо в історії, навіть останніх років, чинила чуда, особливо там, де була загроза війни. Подивімось сьогодні, чи ця сила ситуація нас, богопосвячених, якось більше змобілізувала до молитви? Чи ми стали більше молитися? Чи ми стали більше заохочувати інших до молитви? Чи ми просто пасивно чекаємо і слухаємо новин, слухаємо, що кажуть люди, наповнюємо своє серце тривогою, а не даємо того, що найбільш потрібне, не даємо Божого миру? Тому, кохані мої, думаю, що це собі треба взяти дуже глибоко до серця, щоб сьогодні дозволити нам себе віддати Марії в руки через молитву. І це дуже, про це дуже міцно вас прошу. Навіть сьогодні, коли будете повертатися до своїх домівок, до своїх монастирів, замість того, щоб разом, ідучи, розмовляти про зайве, чи думати про непотрібне, просто помоліться розарієм. І ви відчуєте мир, і цей мир привезете там, де ви будете прямувати. Там, де його найбільш сьогодні очікують, де він є потрібний. Святий Йосиф, наш покровитель, опікун, рік, якому був присвячений не тільки тут, в Україні, в нашій церкві, але ціла церква переживала цей рік присвячений святому Йосифу. Він для нас сьогодні, знаєте, дуже таким виразним прикладом такого тихого, некрикливого служіння. Думаю, що це для нас, священників, є приклад, щоб не боятися сьогодні бути духовними батьками, бути духівниками, бути тими, які будуть давати настанову, які будуть ділитися цим словом, яке самі будуть переживати, яке буде в них народжувати натхнення Святого Духа. Кохані мої, думаю, що те слово, яке нам Бог дає сьогодні, що Ісус, дитятко Ісус, власне, в руках Марії і Йосифа росте і набирається сили. Що це значить в такому біблійному зрозумінні, як пояснюють отці церкви, рости і набиратися сили? Кохані мої, ми сьогодні можемо рости, зростати духовно,
Тільки тоді, коли ми повністю довіряємо Богові. Тільки тоді, коли ми повністю живемо тим, що Боже. І для нас, думаю, це сьогодні є якби момент, в якому нам треба переглянути, чи насправді ми живемо тим, що Боже. Чи насправді ми постійно оживлюємо нашу консекрацію через Слово Боже, через участь, нашу живу участь в святому причасті, в кожній Євхаристії, в кожній молитві, яку ми разом заносимо, чи це молитва бревіарія, чи це спільна адорація, чи це просто спільне перебування, в якому ми ділимося Словом Божим. Треба нам подивитися, чи справді ми сьогодні оживлюємо наші серця. Знаєте, колись я був свідком такої неприємної ситуації, коли священник роздавав причастя, і одна хостія йому впала на землю. І він ще так недбало, шукаючи цю хостію, ще на неї тим чоботом таким наступив, знаєте, так ще її придавив добре, потім відчув після під чоботами, що щось тріщить, нагнувся, так недбало взяв її, і так можна сказати, ніби нічого надзвичайного. Звичайна людська необережність. Але поведінка цієї духовної особи показує відносини до Ісуса. Ця поведінка такого, знаєте, недбалого, такого байдужого підходу, вона показує, що щось в серці є закрите на Ісуса, що я не вірю до кінця, що це Ісус під моїми ногами, бо я десь не додивився, чи недбало роздавав цього Ісуса, чи подавав Його святому причастю. Кохані брати і сестри, Бог нас сьогодні взиває до того, щоб через власне слухання Слова Божого, через ділення цим Словом, через давання цього живого свідоцтва, щоб ми відновили наші харизми. І це дуже потрібне зараз, знаєте, щоб ми цими харизмами нашими жили, і тими, які ми маємо в спільноті, і тими, якими ми є обдаровані. Бо дуже часто ці наші харизми є занедбані, чи, знаєте, такі заспані, чи, якби можна сказати, неактивовані. Знаєте, це слово дуже, може, швидше до нас проникає, бо ми живемо сьогодні в світлі технології, дуже часто ці технологічні терміни нам більш зрозумілі, ніж терміни, зв'язані з духовним життям. Колись святий Ігнатій Альфонс Лігіорі, роблячи візитацію, відвідував один з монастирів і мав розмовляти з священником, монахом, який не жив за харизмою, який, можна сказати так, дуже недбало ставився до свого покликання, до своєї консекрації. І святий Альфонс Лігіорі, коли зайшов в кімнату на розмову з тим священником, до нього, де він жив, побачив хрест. Взяв цей хрест, зняв з стіни, поклав його на землю і каже до нього: «Топчи, ставай на цього Ісуса». Цей священник і монах був дуже стривожений. Каже: «Отче, до чого ви мене заохочуєте? Я не можу. Мені серце не дозволяє, віра мені дозволяє». А він каже йому: «А коли ти занедбуєш твої дари, коли ти не живеш згідно з шлюбами, коли ти не виконуєш те, що ти Богові шлюбував, ти не топчеш цього Ісуса?» І цей священник дуже задумався, потекли сльози з його очей, він каже: «Так, отче, ви праві, я потребую навернення». Брати і сестри, ця урочистість сьогоднішня, вона для нас є нагодою. Перебуваючи перед Ісусом, слухаючи Його, навіть ця годинна адорація в тиші, вона для нас є нагодою побути перед Господом і зробити собі такий іспит совісті. Зробити собі такий перегляд нашого життя. Не для того, щоб шукати те, що погане, бо ми і так прекрасно знаємо. Але для того, щоб побачити, що ще і як я можу виконати, щоб більше прославити своїм життям Бога. Що ще
Як? В якому моменті? Це для нас дуже важливе, знаєте, щоб ми не відчували себе тими, які жертвують себе. Бо часом можна сказати, що ми себе жертвуємо і стаємо жертвами. Або ходимо і дивимося на цей світ і почуваємо себе скривдженими. Бо хтось має родину, хтось має дітей, хтось має якісь там матеріальні блага, а я от пішла в монастир і цього всього не маю. І ми ніби пожертвували себе, але живемо якимсь жалем. Стаємо такими жертвами, якби, знаєте, пошкодженими. Це не є те, до чого Бог нас кличе. Це є, власне, те життя, яке сьогодні дуже міцно відганяє чи відвертає тих, яких Бог кличе. Тих, які, дивлячись на нас, зражаються і не хочуть прийти в монастир, не хочуть йти за Господом, бо вони, дивлячись на нас, бояться стати такими, як ми. Думаю, що це для нас сьогодні прекрасна нагода, щоб ми зрозуміли, що Бог через ці всі події, які відбуваються сьогодні в світі, насамперед прагне в любові дати нам нове натхнення, дати нам бачення нашого покликання до того, щоб ми зростали в святості. Власне, чим гірше, тим для нас більше заохочення, щоб стати кращими. Чим гірше в світі, тим більше нас це повинно запалювати до того, щоб наближатись до Господа і бути з Ним. І постійно жити в цій єдності, яка є даром Пресвятої Трійці. Дорогі брати і сестри, це все є даром. Ми не можемо це собі заслужити, запрацювати. Не можемо собі цієї нашої консекрації якось зробити гарною, бо ми щось зробимо таке, що всім буде подобатись. Це все і є даром. Нам тільки і виключно треба покірно слухати Бога. Покірно слухати і виконувати те, до чого ми є покликані. Тому і сьогодні, особливо в цей день нашого богопосвячного життя, з однієї сторони дякуємо Богові, що Він нас, таких, якими ми є, вибрав. Дякуємо Богові, що Він, не дивлячись на наші слабості, чинить чуда в нас і через нас. І ці чуда є. Так як на початку я вам дякував, бо насправді є за що дякувати. Насправді є незліченні чуда, які постійно Бог чинить через вас, через ваше служіння. І насамперед нам теж треба в цьому всьому просити Його: Боже, перед нами незнані часи, дуже небезпечні, до яких ми всі не є готові. Як нам в цих часах бути вірним Тобі? Як нам в тих часах ще більше давати свідоцтво про Тебе, про Твою любов, Твою присутність, про ту святість, яку я ношу в собі? Тому і просимо в цій Євхаристії, щоб Бог перемінив наші серця, щоб ми сьогодні відчули особливу опіку Пресвятої Діви Марії, відчули таку тиху присутність, але дуже дієву святого Йосифа, і щоб ми не боялися, так як Симеон і Анна, бути пророками. Бо це наше покликання – бути пророками, давати свідчення правді, до якої ми є покликані. Амінь.